базовим регіоном для Сокільського об'єднання «Свобода». І саме тут, поки в Києві відбувалися, так мовити, на передовій всі процеси, тут теж не можна назвати атмосферу спокійною, тиловою. Так, у Львові також відбувалися процеси 4 липня, 5 липня було заблоковано роботу прекрасного такого органу, як Львівська обласна державна адміністрація. Відповідно, після цього було порушено низку кримінальних справ. Кримінальні справи порушувалися, звичайно, за фактом, але для кожного неупередженого спостерігача є очевидним, що об'єктом і завданням цих розслідувань є накопичити матеріал, який дозволив би зняти з виборів потенційно в найближчій перспективі найбільш небезпечних для чинної влади кандидатів Сокільського об'єднання «Свобода». Йдеться про те, що за будь-якими результатами соціологічних опитувань, як у Львові, так і у Львівській області, Ірина Фаріон та Ірина Сех є безумовними фаворитами на своїх, поки що ще гіпотетичних, але вже визначених практично виборчих округах. І конкуренцію там не може скласти ані будь-який досвідчений кандидат від влади, ані закамуфльований кандидат від псевдоопозиції. Тому по цих округах ситуація для влади є безнадійною. От відповідно для цього було розпочато сценарій, з одного боку, накопичення фіктивних кримінальних справ проти найбільш агресивних, в хорошому розумінні цього слова, і перспективних кандидатів Сокільського об'єднання «Свобода». З іншого боку, не включаю, що зараз буде запущений сценарій масового викиду фіктивного компромату. Так, ми, напевно, скоро почуємо, що Ірина Сех займається контрабандою, насправді, а не педагогічною діяльністю, коли займалася, що Ірина Фаріон – це, скажімо, там, секретар райкому комсомолу, що Михайлович – це словенський шпигун. Ну і тому подібні різні цікаві відкриття нас, напевно, очікують у найближчі тижні, тому що цих кримінальних справ, зрозуміло, недостатньо, оскільки вони є висмоктані з пальця, і перспектива їхньої реалізації є, звичайно ж, мізерна, тому що громадяни у визначений законом спосіб і та Конституцією відстоювали свої права, і не тільки свої права, і конституційний лад в державі. При цьому не було ані порушено реальної роботи державних установ. Чесно кажучи, складається інколи враження, що ці установи, якби не працювали, всім було б тільки спокійніше і краще, так? Тобто це ще невідомо, хто кому зробив ліпше. Відповідно до цього, треба говорити, що справи, які порушені за фактом подій 5 липня 2012 року у Львові, є зараз штучно, фактично розроблені для того, щоб накопичити матеріал, який би дозволяв говорити про те, що хочуть притягнути до кримінальної відповідальності за абсолютно надуманими статтями двох провідних не тільки спікерів, а і фактично організаторів масових акцій громадянської непокори у Львові 3-5 липня цього року.